Я йшла сюди на сесію, і вчора до мене зверталися люди, говорять, що ходять по хатах, з хати в хати, збирають підписи для те, щоб з хати по вулицях досконало. Підписи людей збирають, щоб не перейменовувати вулиці. Ні, в міській раді, вже тиждень тут, в міській раді. Оцим займається перейменуванням тиждень, комісія займається перейменуванням вулиць. Це дослівно мені говорили люди, до яких приходили. І говорять, що за те, що перейменують вулицю, люди повинні платити 800-900 гривень. Я таке вперше чую. То як? Де кажуть, що 2000 треба платити? То я не знаю. Я говорю, в міській раді ніхто не засідав, я не знаю. Бо що це вулиці теж ходила? Одна жіночка. Я по тому відповіді. Є така інформація, цю інформацію поширюють товариші-комуністи, які нам зовсім не товариші. До речі, інформацію вони поширюють, і ця інформація не співпадає з тою інформацією, яку дала, яку інстанція дала міській раді. Так, по-перше, ми будемо не всі інстанції дали, але частково дали, і ця інформація зовсім не збігається з тією інформацією, що вони поширюють. Так, по сумам ми поговоримо. На сьогоднішній день не цього жодна інстанція не дала інформацію, що це буде вартувати там 800 чи 900 чи 2000 гривень. Але ми за поширення неправдивої інформації будемо подавати в суд на товаришів комуністів. Так. А як? Суму, у нас свідки є.